Наше тіло вимагає постійного догляду, без фізичних навантажень, без вправ, без руху ми не зможемо добре існувати. А масаж взагалі має свою цілющу здатність виправити усі недоліки, які є у вашому організмі. Отож, сьогодні будемо говорити про лікувальний масаж і допоможе нам розібратися з цією процедурою гостя, лікарка, яка вже є в нашій студії. Отож, Тетяна Макаренко, сімейна лікарка, масажистка. Тетяна, раді вас бачити. І насправді масаж подеколи недооцінюють. Вважають, що це така, знаєте, процедура, яку можна або використовувати, коли вже щось дуже болить, коли вже треба виправляти щось. Або тоді, коли ви можете собі це дозволити. Тобто є люди, які багато приділяють уваги собі, і вони тоді різні спа-процедури відвідують, так, роблять собі масажі, такі, сякі, різні. Так? А ось з приводу взагалі того стандартного ставлення до масажу, тож хотілося б почути від вас, от як від фахівчині, від лікарки, наскільки він взагалі потрібен. No. Вот вы правильно сказали, что люди обращаются вот в самый критический момент, вот когда болит, и я не могу встать. И это очень прискорбно, потому что массаж на самом деле действительно недооценивают. Массаж является не только лечебной процедурой, но и профилактической. Профилактически можно раз-два раза в неделю делать массаж в течение месяца. Вот. Потом, как лечебный массаж, при самых острых болях мы не можем ему делать массаж, потому что нужно определить, почему у нас боль. Лечебных массажей вообще, лечебный массаж делится на много категорий, очень много категорий. И нужно сначала обследоваться у врача, а потом идти на массаж, потому что массажем можно не только помочь, но и навредить. Так, бачите, скільки різних показників є з приводу такого масажу, який потрібен, то, мабуть, краще його робити тоді, коли ще нічого не болить. Ну так, да, для профілактики. Ну ми ж все одно дотягнемо до останнього. Вот. По поводу масажу ще, да, в зависимості від того, на що ми хочемо, яку ціль ми хочемо достигнути, там, убрать боль или убрать отечность в зависимости от заболевания. Есть много техник, много видов массажа, поэтому все на ваш выбор, все по вашему хочу. А так, якщо в середньому, просто ми зараз говоримо про той загальний вид масажу, який потрібен кожній людині. З якою періодичністю краще його робити? Ну, я би рекомендувала раз в неделю. Для чого? Потому что массаж является восстанавливающей процедурой, то есть мы расслабляемся, у нас у каждого есть стресс на работе, стрессовая работа, у нас там нервные заболевания тоже способствуют развитию всяких спазмов мышечных, и на массаже мы расслабимся, мы немножко кайфанем, как я говорю, вот, и но люди обычно приходят, чтобы расслабиться. А потом я уже в процессе массажа понимаю, что у него вот тут зажатость, скорее всего, он там неправильно сидит, или у него сколиотическая осанка, то есть есть сколиоз. Поэтому раз в неделю, как для профилактики, раньше считалось, что как лечебный массаж мы должны проходить 10 сеансов, 10 процедур подряд. Сейчас такого нет, мы смотрим на организм человека, как он восстанавливается, мы должны давать организму восстанавливаться между процедурами и хотя бы 2-3 дня делать промежуток. То есть 10 подряд это знато будет, да, так? Да. Это уже много. Да. Но же лікувальні, особенно профилактичні, такі от санаторно-курортні види масажів, вони розраховані на комплекс, на ту процедуру, яка має свій початок і має свій кінець. Ну, переважно там 10 днів, 10-20, хто як. Навіть бували такие выпадки, когда довше робили людям массаж? Ну, просто есть много, как массажистов, много техник. И каждый массажист, это, как я говорю, вот это как искусство. Массаж – это искусство. Каждый массажист, он, у него своя техника, нету похожего массажиста одного на другого. Каждый использует свою определенную методику. И, например, у меня, я бы не рекомендовала каждый день заниматься. А что, встаешь, все болит, чи як? Да. Они чему так? На второй день пишут мне, у меня болит спина, я как побитая собака. Вот. Почему? Потому что организм с непривычки начинает реагировать. Массаж – это как пассивная физическая нагрузка. Я мышцу разминаю, я ее то растягиваю, то расслабляю, то тонизирую в зависимости от вида, ну, техники.
Вот, и если организм не подготовлен, не тренирован, он на следующий день у нас из-за выработки молочной кислоты в мышце и раздражения нервных окончаний, да, крепатура такая небольшая, і вот. Тобто це стосується тих людей, які взагалі не задіяли м'язи, так? Да, якщо вони, наприклад, ведуть переважно сидячий образ життя, якщо вони постійно десь в одному місці, так? Чи може десь сидять перекошені, чи там, ну буває по-різному, так? Або, можливо, знаєте, дуже часто зараз люди от через режим онлайн, вони мало виходять на вулицю, вони там десь, а хтось в офісі сидів, так, довго, потім перейшли, вдома почали сидіти, але від того не змінилась якість життя. Так, да, і тому да. треба, звичайно, розуміти, що м'язи, вони мають свою структуру, її треба наповнювати. Всі мені такі говорять, так це, що потрібно займатися? Я говорю, звісно, потрібно займатися, тому що масаж – це вот, ну, не панацея від всього, від всіх болезней. Масаж теж працює в комплексі. Тобто, якщо ви, тому що вот прийшли раз в неділю, мені що тепер? Кожен місяць ходити вот раз в неділю, взагалі до кінця життя. Якщо ви будете займатися, якщо ви будете тренуватися і в комплексі з масажем приходити розслаблятися, у вас не будет ни болеть ни спина, не будет ни крепатуры, вы будете вообще, ну, почти здоровым человеком. Так, а як тоді, що тоді виходить? Спортсмени, вони не будуть відчувати сили вашого масажу, так? Нет, у спортсменов другая проблема. Они из-за того, что они много занимаются, я вам говорю как спортсменка, они из-за того, что много занимаются, у них мышца спазмирована, и очень многие пренебрегают растяжкой, потому что мы мышцу спазмировали, нужно ее расслабить, растянуть. Мышца при сокращении, она укорачивается. И из-за этого у нас идет перетяжение сухожилий. Вот. И когда они приходят ко мне, у них есть спазмированная мышца или есть какой-то спазмированный пучок в мышце. И этот пучок нужно размять. В общем, і вони будуть чувствовать боль, тому що мишця напряженная. Як не крути, все одно буде боліти. Зрозуміло, ось такий він вид масажу, Тань. Ну, ви зараз оце порозповідали тут усе. Я думаю, люди подивляться, послухають, скажуть, ну, приємного мало. А коли вже приємно буде? Через якийсь проміжок часу? Я вам скажу, перший масаж із-за того, що чоловік ще, ну, якби йде знайомство зі мною, і я знайомлюся з клієнтом, буде напряжений немножко. Не всегда люди умеют расслабиться, и они немножко не доверяют, поэтому будет больно. Второй будет больно, потому что мы после первой накатки идем по второй. Вот. Но третий, четвертый, пятый уже мы друг друга узнали, разнакомились и... Ну, це переважно так з усіма масажистами, так, відбувається? Тобто, якщо масаж має цілющу свою силу, так, якщо ми робимо те, що потрібно. Да, а як взагалі зрозуміти, той масажист чи не той, чи той, який вам потрібний? От як це визначити? Може, якісь там сертифікати? Багато хто зараз обвішався там всім чим завгодно, але від того кращим фахівцем він не став. Ну, це насправді є таке, тут від цього нікуди не подінешся. Ні, я согласна, я теж дуже багато спорю зі своїми клиентами, говорю, что неважно, сколько у него сертификата, да, я считаю, что у массажиста должно быть медицинское образование. Без медицинского образования никуда. Вот вы просто имеете представление, но вот как в медицине глубоко, вы не понимаете. Вот. Как определить? Я считаю, что у каждого мастера есть свой клиент, он найдет его по-любому. Обидно, когда некоторые клиенты попадают не к тому мастеру. Очень ось обидно. Я как раз про це хотела сказать. Не хочется на себе выпробовывать майстрів. Ну, из-за вот... Кто-то, кто ищет, всегда найдет. Но я советую очень бережно относиться к своему здоровью и к выбору мастера. Ну, це потому так. Що... Порада, звичайно, слушна. Як це зробити? Ще інше питання. Тобто знайти, ну, шлях може бути, можливо, відгуки треба подивитися. Да, в основному це таки... сарафанне радіо. В основному це йдуть знайомі-знайомі, от ти йдеш к ній, тому що я у неї був, у неї хорошо. Це в основному а потім так, можна зненавидіти вашого знайомого, сказати, куди ти да. мене направив? Взагалі, я завжди говорю, що от я, як, ну, я давно працюю, вже 4 роки, як працюю масажистом, і я, коли ко мені приходять, мені говорили, ты такой массаж делаешь. И я говорю, вот не надо мне так говорить, потому что обычно люди ждут чего-то вау, сверхъестественного, а вы приходите, вы получаете, и такие, ну, не пишите, а потом пекут, да? Говорю, делайте по себе, не надо. Вот пришли, просто сказали, мне нужен то такой такой массаж, не надо меня хвалить, а потом похвалите. Насправді масажист, особливо людина, яка віддає себе, яка знає, що треба робити, яка розбирається в вашій проблемі, вона вам не нашкодить, звичайно.
звичайно, вона буде професійно підходити до будь-якої ситуації і знайде правильний вихід. Це завжди так буває, це працює. Але ж є різні види масажу, і деякі масажисти взагалі говорять про те, що, наприклад, антицелюлітний масаж, він, ну, це така, можливо сказати, ефемерна така, знаєте, хибна думка, ну, не може бути. Тобто целуліт прибирається не цим, не масажем. Ваша думка, як експерт. Я ждала этот вопрос. Самый интересующий вопрос девушек. В общем, скажем так, я не любитель, конечно, спа-процедур вот этих антицеллюлитных, ну, лимфодренажный, он более лечебный, чем спа-процедура. Но вот по поводу антицеллюлитного, опять же, все работает в комплексе. Массаж поможет что? Подтянуть кожу немножечко, сгладить недостаток и все. Но если вы при этом так же ели, как и едите, так же сидели, как и сидите, массаж, ну, не пом... ну, объем, у меня девочка была, объем ушел, наверное, ну, 1.5 сантиметра ушло, там немножко водичка слилась, да, потому что методика тоже вывод отечности, вывод лишней воды из организма. Вот, но без питания, без спорта никуда. Угу. Так, оце справді я чекала вашої відповіді такої, і думаю, що це добре, тому що жінки повинні розуміти, що однієї таблетки буде мало. Тобто від чогось одного не вийде, і позбутись серйозної проблеми треба так само. От, скільки часу ви витрачали для того, щоб ця проблема у вас з'явилася, стільки ж треба для того, щоб розкрутити той клубочок назад, так? Тобто, щоб все це повернулося. Тань, з приводу взагалі ефективності масажу, от ви вже сказали, що масаж, він розділяється на декілька видів, на декілька підвидів, і треба просто обрати для себе те, що вам потрібно. Яким масажем взагалі ви рекомендуєте займатися людям, які просто от хочуть профілактично мати здорове тіло, хочуть не мати якихось ускладнень, так, менше води, щоб було і так далі? Я завжди рекомендую своїм клієнтам починати з класичного масажу. Чому класичний? Тому що класичний масаж включає в себе всі чотири основних, техніки, види техніки. Це поглажування, розмінання, розтирання и выжимание. Вот. Мы задействуем все, мы улучшаем кровообращение, мы улучшаем лимфоотток, разминаем мышцы, расслабляем их. Вот. Поэтому я считаю, что классический всего тела. Если человек не решается идти на все тело, говорю, давайте мы начнем хотя бы со спины, потому что, ну, мы можем разделить, да, там отдельно сделать стопы, отдельно сделать ноги, отдельно сделать спинку, голову. Вот. Я говорю, давайте, вот у вас болит там в пояснице, говорю, давайте мы начнем со спины, если у вас, если вам все понравится, подойдет, вы как-то придете ко мне на все тело, на общий массаж. Вот, поэтому... Ну, це стосується, звичайно ж, будь-якого масажиста, так? Тобто це стосується будь-яких рекомендацій, які взагалі для людини для себе обере протягом свого життя, так? Але краще це робити до проблеми, щоб не було потім, ой, як боляче, щось треба робити, щось із спиною, так? Можливо, там вже треба лікувати спину, може бути і так. Бо болить же не просто так. Чи бували такі випадки, коли люди приходили, ну, кажуть, ну все, розігнутися не можу, якось зробіть, щось зробить. Я ж, так как я работала ранее в спортклубе, в двух, в общем, все в основном это спортивные люди у меня. И вот, да, они досидятся до последнего и приходят вот... Ну, спортсмены, они же вытривали чужие. Конечно. Они же не будут скаржитись. В общем, и приходят вот... Приходят и мужчины, и женщины. Вот я не могу наклониться, у меня болит спина, я еле встаю с кровати. Вот просто край. И ты приходишь, вот это вот начинаешь их разминать, начинаешь их как-то спасать, как я говорю. Все говорят, о, спасательница, спасательница, золотые ручки. Я говорю, не, ну мне приятно на самом деле, но просто можно же не доводить себя до такого состояния. Можно же как-то заниматься дома, растягиваться. Можно я буду просто лежать под одеялом, и оно будет как-то само расслабляться. Саме приходит, до речи, хотела вас запитати, Тань, ну не знаю, полежати, розтерти там чимось? Нет, если мышца уже спазмировалась, она спазмировала нерв. Спазмировалась мышца, и для того, чтобы ее расслабить, ее вот нужно через боль разминать. Если, ну, человек, вот, например, каждый день хотя бы хоть какие-то элементарные ЛФК, лечебную физкультуру делает, да, там растягивает спинку нашу, вот эти кошечка, собачка, там даже планка, она постепенно, мышца, ну, разогревается, нагревается, она расслабляется.
Ну, люди. А ви користуєтесь якимись допоміжними засобами? Зараз багато олій є для масажу. І, до речі, їх можна купити в будь-якому місці. Чи можна їх купувати? Теж хотіла запитати, бо серйозне питання. Багато хто думає, що от я куплю собі олію. И можно сам себе дома заработать. Не, ну в принципе можно, но главное же учитывать тот факт, что может быть аллергия на какое-то масло. Вот. Я стараюсь брать гипоаллергенное или детское масло, или оливковое масло, потому что ты не знаешь, как отреагирует кожа человека на это масло. Вот, дополнительный, из дополнительных можно использовать, сейчас очень модно, сухая щетка, сухой массаж щеткой, баночный массаж вакуумный. Вот, и то, что я как бы комбинирую, делаю вакуумный массаж и ручной, если мы говорим сейчас об антицеллюлитном массаже. Вот, вакуум очень помогает быстро разогреть мышцу, быстро расширить сосуды и улучшается приток крови именно к этому участку. Для інших це ж не підходить. От знаєте, просто багато людей думають, що от я прочитав там, як треба, так? Я побачив, як це роблять, і можу сам. Ось таке питання, чи можна самотужки в домашніх умовах, не маючи освіти, робити масаж? Ну, можно. Можно. Это на самом деле безопасно. Почему? Потому что человек себе не сделает больно. Может себя... Кому же? Не, ну, кому-то лучше не делать, конечно. Кому-то лучше, потому что, да, у нас есть много самоучков, посмотрели видео, давай я на тебе попробую. На себе, потому что, ну, ты можешь зажать, пережать. У меня, ну, если честно, даже есть специалисты, которые... занимались и, ну, случайно пережали не там, где надо, и человек остался калекой. Поэтому, конечно, лучше обращаться к специалисту. В общем, а самому это вот, как девочки наши любимые делают, вот это вакуумом, ванной, щеточкой, вот это вот, пожалуйста. Таня, ну це добре, що ви зараз дали стільки багато корисних рекомендацій для нас, взагалі для того розуміння, взагалі, що таке масаж, як треба до нього підходити, що ми зрозуміли, що не треба затягувати, бо крайній випадок, і коли вже нічого не можна зробити, то дуже погано. Треба не допустити, треба зробити так, аби масаж приносив вам задоволення хоча б трошки, так, щоб вже не було того болю. І взагалі, щоб ваш організм, ваше тіло було в тонусі. Це взагалі тоді класно. Ви можете все робити, ви не відчуваєте тоді неприємностей і вам легше жити. Тань, дуже дякуємо вам, що прийшли до нашої студії. Бажаємо успіху, знаємо, що у вас золоті руки, знаємо, що ви працюєте. І дуже багато вдячних людей приходять до вас і розуміємо, що так буде і надалі. І тому хочеться, щоб справді успіх завжди вас супроводжував. Ну, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин. Спасибо.